На автівках, пішки, човнами та просто вплав, як тільки не намагаються втекти з країни так звані ухилянти. Лише на південному напрямку регіональне управління Держприкордонслужби торік затримало понад 2000 правопорушників. Більшість – саме чоловіки призивного віку, які намагалися незаконно перетнути кордон із Молдовою. Про те, як охороняються ці гарячі ділянки, дивіться у репортажі з Одещини. Ніч, мороз 10 градусів, українсько-молдовський кордон. Наряд прикордонслужби патрулює ділянку вздовж контрольно-слідової смуги. Зараз на снігу добре видно, чи були спроби порушити кордон. При патрулюванні, якщо ми бачимо десь якісь сліди, це вже можуть бути сліди правопорушника. Після цього ми виставляємо собачку для відроботки сліду до певного місцевості, де, можливо, перебуває правопорушник. Це може бути лісосмуга, чи граник, чи якась заброшена хатина. Прикордонники уважно прислуховуються та вдивляються у темряву за допомогою тепловізора. Саме у нічний час незаконно перетнути кордон тут намагаються чоловіки призовного віку. Зазвичай ховаються у траві, лісосмугах, серед полів та чекають слушного моменту. Правопорушники, як правило, пересуваються групами. Група складається або з двох, або з більшої кількості осіб. Найбільша чисельна група, яка була з моменту повномасштабного вторгнення, це кількісно було за один раз за 61 особа. Та майже щодня прикордонники затримують таких мандрівників, складають протокол про адмінправопорушення та спрямовують справу до суду. Найпоширенішою схемою є саме соціальні мережі. Тобто особи знаходять в них так званих організаторів незаконного переправлення осіб, до яких вони звертаються за допомогою, і ті надають їм інструкцію їхніх дій. Цінова політика таких мандрівок становить від 3 до 8 тисяч, в середньому від 3 до 8 тисяч доларів. Жодного шансу порушникам не залишає аеророзвідка. З повітря кордон контролюють потужні дрони у радіусі до 15 кілометрів. Запускаємо птаха. Без використання дрона моніторинг ділянки довжиною 10 кілометрів може займати 2 або 3 часа. А за допомогою дрона цей час зменшується до хвилин. Апарати оснащені тепловізійною камерою, що дозволяє у нічний час дуже легко помітити ухилянтів. Наше завдання попередити прикордонні наряди, що в тому або іншому напрямку є якийсь підозрілий рух, а вони вже, ісходячи із обставин, приймають рішення. Далі наряд висувається в точку, де й знаходиться порушник. Все, наліво повертайте. Да. От так, прямо йдеш туди. Дивіться, там ще третій є. Третій в кущі сидить, таку. Не витрачаючи зайвого часу, сил, вирушаємо безпосередньо до місця. Хіба що вже на місці оператор підкориговує лівіше, правіше. Якщо порушник заховався в чагарниках, вночі це полегшує роботу значно. Протягом минулого року фахівці Південного регіонального управління затримали понад 2000 бажаючих незаконно перетнути кордон. У службі кажуть, потік чоловіків, які намагаються втекти з країни, вже другий рік поспіль залишається досить щільним. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.